Дуже дякую, пані Олена. Насправді дуже прикро, що все ж таки переважної більшості наших колег немає в залі. Не дуже хочу займатися вихованням, знову ж таки, колег по парламенту, але повернусь до тієї тематики, яка досить голосно звучить весь сесійний тиждень, і хочу наголосити найважливішому. Адже в такому потоці жартів, дуже недоречних висловлювань депутатів і досить дивної поведінки президента ми втрачаємо саму суть. А вона в тому, що і приниження, і об'єктивація жінок, вона є неприпустимою у суспільстві, котре хоче і прагне бути демократичним. Я працюю в політиці досить багато років, і весь цей час ми з колегами в парламенті дійсно дуже дотримувались принципу солідарності і жінок у політиці, і підтримки жіночого політичного лідерства. Я дякую Ірині Геращенко і Олені Кондратюк, які створили МФО «Рівні можливості» у 2011 році. Ми всі разом, всі ці роки відстоюємо принцип рівності жінок і чоловіків, захищаємо квотами представництво жінок в політичних партіях і забезпечуємо принцип рівності і гарантії рівних можливостей в секторі оборони і безпеки. І їх присутність в усіх органах влади і на всіх рівнях прийняття рішення. Під час президентства Петра Олексійовича Порошенка була призначена перша жінка-генерал. І велика спільна робота була по жінкам в армії. Рівень політичного представництва жінок, який ми маємо зараз в Україні, і висунення жінок на високі державні посади, і їх активність у місцевому самоврядуванні свідчить про те, що і суспільство позитивно сприймає жінку-політика. І самі жінки гідно, професійно і відповідально почуваються у владі. І це також результат спільної роботи МФО «Рівні можливості» попередніх років. Очевидно, що печерний сексизм і гендерні стереотипи та упередження в політиці, вони ще не подолані. І проте реакція суспільства та політичного істеблішменту на такі випадки щоразу має бути жорсткішою. А ми закликаємо жінок з парламентської більшості до солідарності. Ми, депутатки різних фракцій, від Європейської солідарності і Голосу, і Батьківщини, За майбутнє та інших, ми за те, щоб не боялися говорити про утиски та приниження, бо саме так ми зможемо тільки захистити одна одну та побороти цю дискримінацію. Не мовчіть, не обманюйте і в першу чергу самих себе. Ви тут, зокрема, і для того, щоб голос жінки в області, районі, місті чи селі, де її слово не таке гучне через домінуючу дискримінацію та гендерні утиски, був почути. І зрештою це наш обов'язок. Я хотіла би закликати також дбати про власну гідність і депутатів, не принижуватись, тому що знецінюючи колегу з Верховної Ради, ви знецінюєте сам парламентаризм як такий, а він є, був і залишається опорою державності. Ми маємо бути сильнішими зсередини, не давайте розхитувати країну, дуже багато зовнішніх і внутрішніх викликів. Ви біжите за формою, за картинкою, за відео, а ви змагайтесь по змісту. Слава Україні!